Вітаємо усіх, хто разом із нами вирішив підбити підсумки тижня. Цей інформаційний тиждень запам'ятався резонансною справою. Йдеться про ДТП, в котрій загинула сім'я міліціонера. 1 серпня на виїзді з Летичева сталася страшна аварія. Водій позашляховика марки «Тойота» виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення із ВАЗом. Чоловік, який був за кермом шістки, його дружина та однорічний син загинули на місці. Підозрюваний у здійсненні ДТП, 23-річний Євген Неймак, нині разом із матір'ю живе і працює в США і цілком ймовірно, за версією правоохоронців, може негайно виїхати за кордон. Тож для нього вирішили обрати запобіжний захід – взяття під варту. Джип «Тойота» на шаленій швидкості йде на обгін. Далі виїжджає на зустрічну смугу і одразу ж врізається у шістку. Водій автомобіля «Ван Крузер Тойота» грубо порушив правила дорожнього руху України, внаслідок чого виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ-21063. Водій ВАЗу – дільничний інспектор Летичівського райвідділу міліції Олександр Гулько. Його дружина та маленький син загинули. У скоєнні ДТП підозрюють 23-річного Євгена Неймака. Останнім часом чоловік живе у США. На Хмельниччину приїхав до тата – летичівського бізнесмена. Одразу після трагедії на дорозі Неймак, за словами свідків, сідає до салону мікроавтобусу та їде. Водночас на місце ДТП прибувають тато та дядько Євгена. Я не бачила, хто був за кермом, але бачила, коли батько під'їхав, забрав вже його. Виходить, друг лишився, і всі там лишилися, аварія вся була на місці, він просто забрав сина і поїхав. І бачила потім вже, коли дядько прийшов і перехилився через вікно і щось там робив в машині. Потім вияснило, що ніби щось він там і міняв кросівки, і стирав. Проте вже за декілька годин Євгена Неймака затримує міліція. Процедура обрання запобіжного заходу має відбуватися у приміщенні Хмельницького міськрайонного суду. На вулиці поруч з будівлею збираються громадські активісти, а також родичі та земляки постраждалих у ДТП. Про загиблого сина розповідає батько Сергій Гулько. Це чудова людина. Він нас єдиний, ми його всю життя оберігали, любили. Він нам поганого слова не сказав. Присутні вимагають справедливості, бояться повторення історії із Дмитром Червонюком, котрий 2 роки тому насмерть збив перехожого та досі перебуває на свободі. Якщо цього нелюда звільнять в залі суду, якщо не буде він під вартою, то ми будемо блокувати виходи, ми не дамо суддям вийти, тому що це не є нормальним. На сьогоднішній день молода сім'я загинула, загинула через п'янство за кермом. Це черговий раз, і ми не маємо допустити справу Червонюка під номером 2. Ми хочемо звернутися в консульство Америки в Києві, щоб його лишили віда на жительство і щоб його судили тут. І це ми будемо добиватися робити. Тому що втечі не допустимо, бо вилетіла мама з Америки. Добиватися його звідси, щоб його спасати. Адвокат потерпілої сторони Олександр Поліщук каже, наразі відкрите кримінальне провадження за 286 статтею. Це скоєння ДТП, що спричинило смерть людини. За це передбачене покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 10 років. Окрім того, захисник клопотатиме про звинувачення у адміністративних правопорушеннях, керування у нетверезому стані та залишення місця події. Ми будемо клопотати перед слідством, щоб відкрили кримінальне провадження за із цією статтею залишення місця події, не надання допомоги. В клопотанні слідчого написано, що в стані алкогольного сп'яніння. З цього я можу зробити висновок, що в слідчого вже є висновки медиків про те, що в його в крові Неймака було алкоголь. А ось у іншої сторони своя версія подій. Батько підозрюваного В'ячеслав Неймак переконує, за кермом автівки був не його син. Є свідки також, які бачили, де хто сидів, хто на якому місці сидів. Хто звідки виїжджав, хто як їхав, будемо доказувати. Тобто за кермом вашої «Тойоти» хто був? Був Молчанюк. І він? Він міліціонер якого? Він міліціонер. Коли людям таки дозволяють увійти до зали, слово бере адвокат підозрюваного. Він заявляє, що не встиг ознайомитися із матеріалами клопотання слідчого про обрання запобіжного заходу у вигляді взяття під варту, а також наполягає на відводі судді. Мені не дали матеріалів. В клопотанні про обрання запобіжного заходу слідчий зобов'язаний надати матеріали, якими обґрунтовується підозра. Однак серед тих матеріалів немає одного документу.
Під розлючені вигуки присутніх та оточений щільним кільцем охоронців, кілька слів у свій захист каже Євген Неймак. Його версія подій співпадає зі словами батька. За кермом Тойоти був не він. Та переконує, за кордон тікати навіть не збирався. Можуть розказувати, що зараз, система визначає. Ближче до 9-ї вечора суд таки обирає для Євгена Неймака запобіжний захід – взяття під варту. Аж до 27 вересня. Світлана Русіна, Андрій Лазарук. Для інформаційного випуску. В обласному центрі офіційно розпочато прийом заяв до нової патрульної поліції Хмельницького. Репрезентував створення підрозділу правоохоронців нового покоління прем'єр-міністр Арсеній Яценюк та міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Усього мають підібрати 250 полісменів. Триватиме набір до 21 серпня в приміщенні театру Старицького. Інна Риднюк – киянка, закінчила Академію внутрішніх справ, має юридичну освіту, працювала в Державному фонді сприяння молодіжному житловому будівництву, де займалася житловим законодавством. Та дівчина вирішила змінити вид діяльності і подала анкету до нової правоохоронної структури. Відбір до столичної поліції проходив у декілька етапів, розповідає Інна. Перший етап – це був комплексний іспит, логіка, аналітика, математика, словоречення. Слідуючий етап – це була фізична підготовка. Там також були певні нормативи, які потрібно було пройти. Третій етап – це була військово-лікарська комісія, четвертий – психологічний тест і завершальний, фінальний етап – це була співбесіда. Після того розпочалось навчання. Була і тактична підготовка, і вогнева підготовка, і адміністративне право, кримінальне, все в основному, що потрібно для роботи поліцейського. У київській патрульній поліції працює найвищий правоохоронець, до речі, хмельничанин. Дмитро Міхалець каже, рішення йти до поліції було спонтанним. Пройшов всі етапи, пішов на ризик, покинув все, поїхав в місто Київ, навчання. Просто хотів ризикнути і реально поміняти щось в системі, в цій, вернути довіру людей, і щоб вони бачили, вірили і знали, що їх хтось захищає. Хмельничани також хочуть змін, тому від ранку в театрі імені Старицького черги, бажаючих подати заяви чимало. Хочемо працювати, хочемо змін. Мені подобається така професія, більш така мене схильність до неї в правоохоронній. Ну, я сам юрист по спеціальності, так що мені це більш знайомо, так що більше з законами знайомі і так, що з людьми самими працювати. Я хочу, щоб саме в нашому місті все було справедливо, все по закону і все так, як має бути. Набір у нову патрульну службу в обласному центрі проходив жваво. Лише за 2 години було подано 260 заяв. Завершиться ж набір 21 серпня. 21 августа ми завершимо набор, потім буде тестування. Після тестування в кінці сентября, початок октября, початок навчання. А вже у грудні на вулицях Хмельницького з'явиться патрульна поліція. В парламенті нашою більшістю були проголосовані ще декілька законів про реформу правоохоронної системи. Ці закони вносились урядом України, в тому числі закон про органи внутрішніх справ. Тому президент підписав перший закон і очікуємо, що 2 наступних закони будуть підписані президентом і перший етап реформи правоохоронної системи буде завершений. У Хмельницькій області планують запровадити ширшу модель поліцейської служби, аніж у столиці. Слідуюче за патрульною поліцією міста, ми підемо далі і зробимо патрульну поліцію по всій території області, а також додаємо сюди ще кілька служб. Нові участкові поліцейські і нова система організації райвідділів. Ми дуже розраховуємо на вашу підтримку, тому що це головне. Що ж стосується зарплатні подільських полісменів, глава уряду зазначив. Заробітна плата для Хмельницька така сама, як і у Києві. Це від 8 тисяч, від 8 до 10 тисяч буде отримувати поліцейський. А допоки в Хмельницькому набір триває, столичні поліцейські своїм майбутнім колегам радять. Хочу їм порадити, щоб набрались терпіння, більше навчались, більше прилагали зусиль до того, щоб їм було в процесі роботи легше, звернули увагу в основному на адміністративне все-таки законодавство, тому що це немаловажно в роботі поліцейських. Це дуже така відповідальна робота, і людина має за покликом серця, напевно, йти сюди. А для того, щоб подати анкету, вони мають бачити, які ми є, так, і на які умови вони мають йти працювати далі.
подати анкету до нової патрульної поліції можна у приміщенні Хмельницького академічного театру імені Старицького, що на вулиці Соборній, 60. Приймати заяви будуть з 9 до 18 години щоденно, крім вихідних. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. І у нашій студії гість – це голова громадської ради при управлінні Міністерства внутрішніх справ України Хмельницької області, адвокат Анатолій Стасишин. Я вітаю вас. Добрий день. Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, от на тижні 4 серпня президент України Петро Порошенко зрештою підписав закон України про національну поліцію. Як ви вважаєте, чи дійсно цей закон настільки хороший, як про нього говорять високопосадовці, чи можна вважати його досконалим? Дякую. Гарне питання. Я вважаю, що цей потреба в цьому законі не стільки назріла, як перезріла. Тому що ми знаємо і пам'ятаємо з недалекої історії, що практично причиною двох революцій в Україні це були незаконні дії працівників правоохоронних органів. І, відповідно, ті зрушення, які ось ми бачимо на теренах реформування Міністерства внутрішніх справ і створення Національної поліції, повинні принести якісь певні результати. Ну, відносно того, наскільки цей закон хороший, наскільки він поганий, дуже важко судити, оскільки ми знайомі з ним тільки на папері. В практичній діяльності фактично ми і практично не бачили результатів такої ж аж самовідданої роботи нових поліціянтів. Однак мушу зазначити, що це дійсно дуже важливий документ, і з ним потрібно працювати не тільки працівникам міліції, майбутньої поліції, але і громадянам, суспільству, тому що треба знати, які права у міліції, поліції будуть, які обов'язки, хто і як повинен діяти ті чи інші ситуації, і все таке інше. Зокрема, мушу зазначити, що цей закон, напевне, хоч і набирає чинності з 7 листопада цього року, тобто через 3 місяці після опублікування. Однак до нього потрібно прийняти дуже велику низку нормативних документів, змін до діючого законодавства в частині реформування діючого законодавства з врахуванням прийнятого закону України про Національну поліцію України. Тому тут наше бачення в цьому надзвичайно складне, оскільки ми ще не знаємо, які там саме нормативні документи будуть мінятися, і як вони будуть мінятися, в якій частині, і що з того вийде в цілому, коли вже ми будемо мати цілісну картину реформування міліції, Національну поліцію України. Ще можу сказати, що надзвичайно складно говорити про те, як буде діяти цей закон, оскільки, на мій погляд, нинішній діючий закон про міліцію, він теж досить непоганий. Залишилося тільки його, можливо, задіяти в повному об'ємі для того, щоб заставити всіх працівників міліції працювати відповідно до цього закону. Можливо, це один із варіантів реформування міліції. Точно так же саме, як колись ми говорили, спеціалісти, фахівці, юристи говорили про реформування нового кримінально-процесуального кодексу, а не прийняття нового. Просто треба заставити всі сторони, всіх учасників відпрацьовувати відповідно до чинного законодавства своїх обов'язків. А говорити про те, наскільки він хороший чи ні, мені здається, рановато. Хоча наші посадовці, і президент, і прем'єр-міністр, і міністр внутрішніх справ наперебій завіряють нас про те, що це дуже гарний закон. Але фактично ми не знаємо, як він буде працювати, в тому числі і в нашій області. Будемо сподіватися, що буде працювати? Будемо сподіватися, так, безумовно. Як належно. Скажіть, будь ласка, от на тижні 6 серпня в Хмельницькому вже почали набирати людей до патрульної служби, патрульної поліції. Всього мають відібрати 250 таких полісменів. І скажіть, чи достатньо 2,5 сотень людей для того, щоб забезпечити порядок, законність на вулицях міста, області? Ви знаєте, на мій погляд, з урахуванням тих критеріїв, які закладені в новому законі про Національну поліцію, а це забезпеченість оргтехнікою, забезпеченість електромобільною технікою, автотранспортом, безумовно, пальним і іншими необхідними атрибутами для виконання функції поліцейського. Я думаю, що цієї кількості, можливо, і достатньо. Саме головне – це правильно організувати роботу навіть такою кількістю. Тому, якщо Міністерство внутрішніх справ
вважає, що це достатній. А я думаю, що ця кількість майбутніх поліцейських погоджена і з міською владою, і з обласною владою. Тому я думаю, що це, напевне, оптимальний варіант. Головне – це правильно організувати роботу, ще раз повторююсь, нашими керівниками поліцейських відділків, поліцейського управління. І щоб не було нарікань на ту роботу колишніх міліціянтів, колишніх міліціонерів, яку ми спостерігали на протязі ось цих всіх років, починаючи, напевне, з перших днів нашої незалежності, незалежної України. Знаєте, не можу не запитати про жіноцтво у цій поліції, тому що дійсно дуже багато жінок у Київській патрульній поліції, це 40%. За даними офіційного сайту Хмельницького обласного управління міліції, в обласному центрі заяв подало 803 громадянини, і з них 35% жінки. Чи потрібно стільки жінок у поліції? Я, звичайно, київських полісменок вже рекламують, показують. Це дуже гарно. Але насправді яка реальна картина? Ну, як кажуть, краса спасе світ. Ви чули такі вирази теж. Я думаю, що чим більше буде привабливих жінок у поліції, тим, напевне, буде гарне обличчя цієї міліції і поліції. Але насправді важлива і обставина та, що це важка, тяжка фізична праця. І не кожен чоловік навіть справиться з тими обов'язками, з тими функціональними обов'язками, закладеним цим законом, де вимагається фізична сила, велика праця, великий обсяг знань, вміння, навички і все інше. І не кожна жінка з цим справиться. Щодо того, яка кількість саме жінок повинна бути, ну, на мій погляд, оптимальний варіант, що жінки повинні бути і окрасою поліції майбутньої, і, відповідно, працювати на тих посадах, де вони можуть принести більше користі, ніж чоловіки. А таких посад міліції на сьогоднішній день досить багато. Я думаю, що це досить, я би сказав, і вітаю таке бажання жінок йти в поліцію. І, напевне, що своєю працею, звитяжною працею, своїм посильним трудом на таких важких посадах зробити все, щоб рівень довіри громадян до нашої міліції значно зріс. І не становив 1%, а то й менше, як зараз, а значно більше, як у Польщі. Там 80%, в Грузії, можливо, теж на такому ж самому рівні. Я думаю, що наші жінки, підставляючи плечі, нашим чоловікам зроблять все можливе для того, щоб ось ці функції, які покладені на Національну поліцію, значно зросли. Це моя така думка. Я вам дякую за те, що ви прийшли сьогодні до нас. Я нагадаю, що у нас в студії був голова громадської ради при управлінні Міністерства внутрішніх справ України Хмельницької області, адвокат Анатолій Стасишин. А ми продовжуємо тиждень Хмельниччини. На тижні в обласному центрі затримали чоловіка, котрий викрадав лампадки. Свої злочини він вчиняв на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Чоловік не посоромився поплюжити могили задля легкої здобичі. Нівечення пам'ятників на цвинтарі – одна із тем цього тижня. Далі про головні події семи днів. Цей тиждень ознаменувався приїздом глави уряду. Арсеній Яценюк під час свого робочого візиту до Хмельницького встиг побувати у ролі працівника соціального захисту. Глава уряду без попередження завітав у департамент соцзахисту, аби перевірити, як в області оформлюють субсидії. Як виявилось, люди, яким потрібна допомога держави в оплаті комунальних послуг, не дуже розуміють механізм нарахування, а працівники соціальної сфери не можуть докладно пояснити це громадянам. Говорив прем'єр-міністр також про люстрацію. Під час репрезентації створення нової поліції главу уряду Арсенія Яценюка оточили активісти області. Вони вимагали провести генеральне прибирання в апаратах місцевого самоврядування. Словом, аби жоден з попередників не причаївся у тепленьких кабінетах. У людей просте питання, чого не провели люстрацію? Не в Києві, а на місцях. В Києві ми почистили міністрів, замміністрів, керівників департаментів. Чому в конкретному районі якийсь там корупціонер, який сидить вже 10 чи 15 років в тій самій райадміністрації чи обласній, він зараз перемалювався і далі сидить? Тому друге, по Хмельницькій області. Щойно я дав доручення. Завтра сюди приїжджає комісія Міністерства юстиції України з комплексною перевіркою закону України про люстрацію в обласній державній адміністрації, районних державних адміністраціях, Державній фіскальній службі, податкова міліція і всі органи державної влади. Очистити систему, а не перемальовувати кольори і міняти партійні квитки.
Також прем'єр-міністр побував у Хмельницькій філії ДП «Національні інформаційні системи». Саме в цій установі навчають реєстраторів та нотаріусів, які незабаром трудитимуться у сільських, селищних та міських ЦНАПах. Ці спеціалісти повинні вміти працювати із системами єдиних та державних реєстрів. Та не лише високим візитом відзначився цей інформаційний тиждень. Днями активісти області провели чергові громадські слухання. Тема зібрання – масова забудова зелених зон міста. Якщо влада Хмельницького не вирішить цю хронічну проблему, то хмельничани організують Майдан. Про це заявили представники Ради Майдану. Про хаотичне будівництво в обласному центрі йдеться вже не перший рік. Але останній скандал на Інститутській, нагадаю, тоді люди навіть перекрили автошосе у знак протесту проти вирубки зелених насаджень, на місці яких планується побудувати багатоповерхівку, стало останньою краплею в чаші терпіння. Та консенсусу між місцевою владою та активістами досягнуто не було. Наразі останні пропонують створити містобудівний кадастр, адже переконані, що тоді контроль за виділенням землі та відповідно забудовою стане простішим. І наголошують, якщо представники влади найближчим часом не наведуть порядок із забудовою у місті, хмельничани готові діяти активніше. Йдеться навіть про майдан місцевого значення. Додаткові знання чи зайві витрати або про освітянський бізнес на Хмельниччині. Вже за 3 тижні розпочнеться новий навчальний рік, та батьки учнів області обурюються, що в деяких школах нав'язливо пропонують придбати непередбачені законом навчальні матеріали. Це різноманітні зошити з друкованою основою, хрестоматії, посібники із практичними завданнями. Саме вони, на думку вчителів, допомагають учням краще засвоїти знання. Це все відбувається наступним чином. Вчитель на зборах оголошує певний список додаткової літератури, він такий собі довжелезний, але вчитель при цьому наголошує, що без цих книжок, ну аж ніяк, не зможуть діти вчитися. Та в обласному департаменті освіти і науки запевняють, для здобуття знань достатньо підручників, які безкоштовно видають у школах. А додаткові навчальні матеріали купувати можна, але лише за бажанням батьків. Тому питання, розвивати бізнес у школі чи ні – вибір кожного. Пам'ятайте, ніхто не має права лізти у ваші кишені і змушувати робити те, що вам не до вподоби. Хмельницькі танцюристи в 20-ті кращих пар з усього світу. Талановиті вихованці Хмельницького обласного клубу спортивного бального танцю нещодавно повернулись із італійського Ріміні, де гідно представляли Україну на чемпіонаті світу. Наразі вихованці клубу готуються до ще одного міжнародного турніру. Незабаром вони відвідують столицю Молдови Кишинів, де пройде чемпіонат світу із стандартної європейської програми. Тренування відбувається за 3 напрямами. Танцюристи розвивають фізичну підготовку, акторську майстерність та, звичайно, вдосконалюють свої рухи. Подоляни знову у лідерах. Хмельничанка Марина Бех – переможниця чемпіонату України з легкої атлетики. Дівчина змагалася у стрибках у довжину. Вихованка тренера Вадима Крушинського стрибнула на 6 метрів 60 сантиметрів і показала результат майстра спорту України міжнародного класу. В секторі була достатньо напружена така боротьба, і всі до останнього боролись за свою перемогу, за свої місця. Стрибки в довжину – це такий вид, що від конкуренток до останньої спроби можна очікувати будь-що. Тобто кожен може зібратися і показати високий, достойний результат. І в нас все-таки в Україні є дуже сильні дівчатка, які також далеко стрибають. Таким побачили тиждень журналісти Служби інформації телебачення «Поділля-Центр». Сподіваємося, що цей тиждень був для вас вдалим і мирним, а наступний принесе тільки приємні і позитивні новини. Усі, хто працював над цим випуском, бажають вам тільки таких новин. До побачення!